Головна мета перевірок закладів культури краю – забезпечити належний облік та архівне зберігання документів. У першу чергу унікальних, які належать до Національного архівного фонду. Тобто переглянути, як саме, чи в архівосховищах, чи в шафах, чи в підвальних приміщеннях зберігаються документи Національного архівного фонду і організувати, надати методичну допомогу установам та закладам культури Хмельницької області в упорядкуванні діловодства, щоб в них правильно були і організовані і розпорядження, і накази, і документи постійного зберігання, тобто вся управлінська документація, і документи з особового складу кадрових питань, і документи тимчасового зберігання. Під таку перевірку потрапили чи не всі бібліотеки краю, музеї, державні заповідники, навчальні заклади мистецтва і культури, а також театрально-концертні установи. Цікаво те, що наші обласні установи, і обласна філармонія, і театр Старицького також підтягнули діловодство і архівну справу. Вони навіть виділили в своїх установах і закладах додаткові приміщення для збереження документів. Окрім комплексних оглядів документації закладів культури, цього разу архівісти ще й навчали, як впорядковувати та зберігати документи, адже з часом вони будуть необхідними для використання майбутніми поколіннями. Працівники культури – це творчі люди, які вміють організувати, заспівати, затанцювати, зробити з нічого свято, але архівна справа, вона настільки клопітка і стільки потребує уваги і зосередженості, що, чесно, спершу деякі працівники культури у нас були не готові до цієї роботи. І отак, закотивши рукави, працівники культури взялися до, ну скажу відверто, для нас це трішечки нудна робота, але ми її зробили. Загалом за результатами роботи можна похвалити всі райони, переконують архівісти. Кажуть, скрізь добряче потрудилися, десь надолужили і зорганізувалися у відповідному напрямку. Працівники ж найсумлінніших установ та закладів отримали грамоти та подяки.